В Дунайському фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія пройшов святковий захід, присвячений дню народження закладу. Цьогоріч йому виповнюється 2 роки з дня створення. Після звучання державного гімну України та хвилини мовчання в пам'ять за загиблими воїнами з вітальними словами до курсантів звернувся виконуючий обов'язки директора Дунайського коледжу Андрій Кононенко та директор Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія Валентин Шемшир. Шановні курсанти, ваше майбутнє починається вже сьогодні. Навчайтесь. Весь професорсько-викладацький склад до останнього подасть свої знання. Будьте наполегливими. Бажаю вам легких рейсів, великого здоров'я, морського здоров'я, 7 футів під килим та мирного неба. Слава Україні! Кожен із вас повинен пам'ятати, що в душі ви українці і ви несете частинку нашої культури, частинку нашого суспільства, своєї батьківщини. Будьте гідними своєї держави, будьте успішними, і нехай батьки з вас будуть раді, що ви почали навчатись в Дунайському фаховому коледжі, а потім станете спеціалістами, фахівцями в цій галузі. Тому бажаю успіхів, натхнення, і нехай все буде Україна. Слава Україні! Нагадаємо, Дунайський фаховий коледж було створено у 2021 році. Він став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Це дуже важлива подія. Сьогодні випускники 9 класів можуть навчатись в місті Ізмаїл і отримувати перспективні спеціальності. Це морські спеціальності, судноводія і судномеханіка, електромеханіка, менеджера і в перспективі, безумовно, і інші спеціальності. Після навчання в Дунайському фаховому коледжі здобувачі можуть вступати до Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія і продовжити своє навчання вже на рівні бакалавра. Хоча заклад достатньо молодий, він вже зарекомендував себе як надійний, а попит на нього росте з кожним роком. На сьогоднішній день на базі коледжу навчаються понад 200 здобувачів освіти. За ці 2 роки ми пережили вже багато. Від 70 осіб курсантського составу, які ми набрали 2 роки назад, ми виросли вже до 284 курсанти, які навчаються у нас за напрямом судовий механік, судоводіння, менеджер, електромеханік. Ми сподіваємося, що в найближчі роки наш коледж буде невпливно розвиватися, доповнюватися новими курсантами, новими творчими особистостями. Ми їх всіх дуже любимо. Після вітальних промов керівництва навчальних закладів на всіх присутніх чекала яскрава концертна програма, підготована власними зусиллями курсантів. Хореографічні номери глядачам подарували Катерина Голобородська, Валерія Мудраченко, Марина Делісандра та Микита Шувалов. Ти чого, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб робочого ще ждеш. Біг мій вічний дуже не знає, перенок його перерве, стали гроді, навіть розвід собі бере. У свою чергу вокальні композиції виконали Кирило Кагал, Марк Брагін, Анастасія Гладка, Олександр Мудрак та Дмитро Вереш. Як та море, в цьому світі тільки ти і я, Ялта, гори, ми закохані до забуття, Ялта. Часом виє вітер і човен на воді винає. По завершенню концертної програми викладачі влаштували для курсантів справжню лотерею та подарували одразу 12 автоматів по предметам у першому семестрі. Хочу всіх привітати з днем народження коледжу. Хочу побажати нашим викладачам міцного здоров'я, а нашим курсантам дуже гарних оцінок. Вітаю увесь наш коледж зі святом. Бажаю вам здоров'я, гарних оцінок та хай вам щастить. Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Бажаємо новоствореному навчальному закладу розвитку та процвітання, а його педагогічному колективу та курсантському складу – здоров'я, сил та наснаги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.